цікавий проект, який полягає у закупівлі продуктів і для консервування цих продуктів, і потім чи дітки, чи престарілі зможуть зимою харчуватися з цих закруток. Ось також можна, наприклад, замінити якусь певну кількість відер у криницях в селі, чи замінити звичайні лампочки на енергоефективні. Будь-що до 1000 гривень. І основним критерієм нашого конкурсу це є власне оригінальність.